Людей стає більше, а ресурсів у світі стає менше. Я прогнозую, в ближчі 30-50 років війни, не ті, що Путін розв'язує, ідіотські війни заради власного его, а реальні війни за ресурси, за воду, за землю. А сьогодні нам кажуть, ті, хто передбачає наперед, вони розуміють, що наша земля безцінна. Вони бачать, що сьогодні при владі люди без будь-якої стратегічного бачення і перспективи. Вони бачать, що українці живуть сьогодні дуже бідно. Вони намагаються скористатися моментом для того, щоб забрати в нас задарма найцінніше – нашу землю. Ми не повинні цього віддати, тому що при правильній економічній політиці ми змінимо це. Люди будуть жити нормально, люди будуть отримувати нормальні зарплати, нормальні пенсії, але земля належатиме українцям і годуватиме півсвіту.